Чернівцях відбулася прем'єра фільму «Посттравматична рапсодія». Презентувати стрічку приїхали автор сценарію Дмитро Корчинський, виконавець головної ролі та композитор фільму. «Посттравматична рапсодія» – українська епічна драма, яку зняв режисер Павло Когут. Стрічка розповідає про бійця добровольчого батальйону Сашка, що, виживши після обстрілу під Іловайськом, пробирається до своїх і зустрічає дорогою найнеочікуваніших супутників і ворогів. Як виявилося, хлопець отримав контузію. Фільм – це екранізація одноіменної п'єси Дмитра Корчинського. Під час боїв під Іловайськом я раптом усвідомив, що ми воюємо на тих самих місцях, де наші предки воювали, в перший раз зіткнулися з монголо-татарською ордою. Кальміус, Калка, там Іловайськ – це все одні і ті самі місця, і там саме відбувалися бої. І відтоді значущі події весь час відбувалися в цих місцях. І в добу Великого князівства Литовського, і в Другій світовій війні, і в козацьку добу. За словами Дмитра Корчинського, вже 700 років триває та сама війна на тому самому фронті проти одного і того ж ворога із одним і тим самим сенсом. Тому, каже, захотілося зробити п'єсу, щоб показати саме це. Ми не перші, хто воює проти цього ворога, не перші, хто воює тут, і не перші, хто воює, захищаючи свою батьківщину, Європу від цієї навали. Головну роль у фільмі, як і у виставі, зіграв актор Назар Борушок. Розповідає, стрічку знімали лише 3 дні. Ми знімали в одному павільйоні. Зйомки проходили один зйомочний день тривалістю 14 годин. Актор уже мав досвід роботи у кіно, але це його перша головна роль. Були складнощі, тобто, в самих станах, тобто, як грати цю контузію. В фіналі цього фільму ви побачите, де цей Сашко, він контужений, він просинається в наш час і розуміє, що це все була контузія. І я не розумію, як відбувається сама контузія. Тому мені надавали консультації люди, які прийшли війну, зокрема, волонтер-парамедик, дуже відома Юлія Тайра-Паєвська, яка також приймала участь в цьому фільмі. Музичний супровід до вистави створив Тарас Компаніченко. Тут було зовсім інше кіно, це кіно артхаузне, фактично, яке вийшло з вистави. До вистави, яка так і називалась теж «Посттравматична рапсодія», я створив багато музики, і її було багато у виставі. Тарас Компаніченко піснею проілюстрував кожен історичний період, що відображений у виставі, але у фільмі музики значно менше. Всього цього в фільмі немає. Ми фактично в фільмі дуже мало зараз музики. Ми боялися, що не було таких асоціацій прямих із поетичним кіном українським. На жаль, цей досвід, так би мовити, наш досвід наших там батьків, дідів, які творили цей український поетичний кіно, в якому завжди було надто багато музики, нас спинило. Автори фільму кажуть, що, можливо, повернуть у стрічку частину музики. Крім того, вони випустили диск, на якому можна послухати усі 11 саундтреків з вистави. Наразі прем'єрні покази посттравматичної рапсодії відбуваються у різних містах України, де що згодом кіно можна буде побачити у загальному доступі. Марина Шварцман, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.